А як правильно зігрітися? У тих самих укриттях, приміром. В Україні почастішали випадки отруєння чадним газом. Так, лише на Прикарпатті за останній тиждень більше десятка постраждалих. Зашкалює статистика і в інших регіонах. Звідки ж чадний газ береться у домі? Як його розпізнати та вберегтися від нього? Головні рекомендації від експертів зібрала Жанна Дучак. Городненківській територіальній громаді внаслідок отруєння чадним газом госпіталізовано дві жінки 61-го та 51-го років народження. Випадки отруєння чадним газом на Прикарпатті надзвичайники фіксують практично щодня. І що більше морози, то більше жертв. Від початку грудня нарахували вже більше 10 постраждалих. Серед них багато літніх людей. Найбільш поширенішими причинами отруєння чадним газом це якраз є несправність пічного опалення, тому що період інтенсивних там морозів, вони дуже сильно розпалюють печі, печі отримують тріщини, в результаті через що попадає як чадний газ. Також причиною отруєнь стають і неполадки в роботі газових приладів або неправильне їх використання, як от газову плиту для обігріву. При повному згоранні полум'я має мати голубовато-фіолетовий колір, а при неповному полум'я має жовтувато-солом'яний колір. Неповне згорання газу призводить до інтенсивного виділення в приміщення чадного газу, який є отрутою для організму. Для здоров'я людини небезпечно є навіть невеличка його концентрація, кажуть експерти. Потрапляючи в кров, той блокує постачання в організм кисню. Після 2 годин перебування в приміщенні, де у повітрі міститься лише 0,1% СО2, можемо втратити свідомість і померти. Якщо приміщення заповнене на 0,5% чадним газом, смерть настає через 30 хвилин, а на 1% – через 2-3 хвилини. Коли в людини в крові збільшується рівень СО2, відбувається оголодування структур головного мозку. Погіршиться кровопостачання цих структур, можуть відмирати певні структури головного мозку. Чадний газ не має ані кольору, ані запаху, відтак вбиває непомітно. В цьому його і найбільша небезпека, кажуть медики. Перші симптоми з'являються – почервоніння шкіри і задишка, біль в грудях. Досить часто пацієнти це починають плутати з проблемами серцево-судинної системи. Як не стати жертвою отруєння чадним газом? Рятувальники кажуть, необхідно дотримуватися кількох важливих правил. Головне із них – щорічно перед початком опалювального сезону і в кінці проводити профілактику приладів для обігріву. Перед початком опалювального сезону необхідно викликати працівників газової служби для того, щоб вони зробили заміри концентрації чадного газу. Так само рекомендується встановити детектори чадного газу, тобто спеціальні такі сповіщувачі. Не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарів не було тріщин. Протягом опалювального періоду слід очищати димоходи. Не користуйтесь для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Ніколи не залишайте дітей самих у будинках, де використовуються печі. А ще потрібно систематично провітрювати приміщення. Все це прості рекомендації, кажуть надзвичайники. Та багато людей ними легко важать. Як результат, статистика отруєнь чадним газом щороку зростає. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.